Декілька днів без їжі і води на дні закинутого колодязя. У Дніпрі врятували пенсіонерку, яка зникла минулого четверга. Це кадри порятунку 67-річної жінки. Вона 3 доби провела в закинутому колекторі. Так закінчився для неї похід до магазину під час обіду. Пенсіонерка вирішила зрізати шлях і пішла покинутою стежкою. Її родичі розповіли, дорогою постраждала, вочевидь, просто не помітила колодязь, тому і полетіла вниз. Говорить, як... Решила более сокращенным путем пойти. Если бы он был ровный, она бы его увидела сразу же. А так как он был углубленный, и она, скорее всего, сползла в него и провалилась. Родичі шукали зниклу жінку декілька днів, та марно. Довелося звернутися до кінологів. Ті ж знайшли пенсіонерку за лічені години. Службовий пес одразу узяв слід. Близькі постраждалої кажуть, при собі вона не мала мобільного. 3 дні спала стоячи і періодично втрачала свідомість. Утім, рідні вірили, що знайдуть її цілою. До самого останнього моменту сподівалися, що все буде добре, все нормально. Протриматися жінці допомогла невелика кількість соку, який мала при собі. Врятувало і те, що пенсіонерка була тепло вдягнена. Рятувальники називають випадок унікальним. Мінусова температура вночі, відсутність харчів і незадовільний стан здоров'я. За таких умов шанси вижити у пенсіонерки були мізерними. Вона казала, що в неї болить десь в області ребер, і коли ми її одягали пояс, ми намагалися це не здавлювати, щоб їй не було дуже боляче. Вона трималась, це унікальна жага до життя цієї жінки. На диво, жінка сильно не постраждала. Медики діагностували, у неї перелам ребра і декілька забоїв. Тому лікуватися пенсіонерку відправили додому. А рідні вже вирішили, на роботу жінка тепер не повернеться. Краще глядітиме вдома онуків. І обов'язково опанує мобільний. Ольга Задоренко, Юлія Брик, Ярослав Шуйко. Придніпро сьогодні.